цією країною, ну, поки у нас виникає найбільше труднощів. Все через заяви скандальні, які звучать, і, зокрема, від прем'єр-міністра країни Віктора Орбана. Сьогодні, як пише Політико, він вимагає переглянути взагалі стратегію підтримки України і погрожує блокувати допомогу від Європейського Союзу. Отже, прем'єр-міністр Угорщини надіслав голові Європейської Ради Шарлю Мішелю листа з такою вимогою. В іншому разі Угорщина може заблокувати нові транші та майбутнє приєднання України до блоку, пише Політико. Орбан вважає, що нові рішення про фінансування або початок переговорів щодо вступу України в ЄС не можуть бути ухвалені, доки Європейський Союз не проведе стратегічну дискусію, так би мовити, із питання підтримки України. Також він згадує проблеми зі схваленням фінансування Києва у США і сумнівається взагалі у доцільності продовження допомоги з боку Європейського Союзу. Європейська Рада, як йдеться в цьому листі, повинна провести відверте і відкрите обговорення здійсненності стратегічних цілей ЄС в Україні. Угорський прем'єр також вважає, що ЄС не в змозі начебто ухвалювати ключові рішення щодо України, якщо не буде досягнуто консенсусу щодо майбутньої стратегії підтримки. Видання також зазначає, що лист Орбана підвищує ставки в тривалому протистоянні між Будапештом і Брюсселем, який утримує 13 мільярдів євро з фондів ЄС для Угорщини через побоювання, що країна не відповідає, власне, європейським стандартам, зокрема у сфері верховенства права і закону. Раніше в Угорщині, нагадаю, пригрозили блокувати виплату запропонованої допомоги Україні в розмірі 50 мільярдів євро. Також Орбан погрожує блокувати 500 мільйонів євро, власне, і робить це. Це запланована військова допомога для нашої держави. Ну, а крім того, так само скандальний угорський прем'єр заявляв, що буде ветувати майбутнє рішення про початок переговорів щодо вступу Києва до Європейського Союзу. Я зазначу, що 8 листопада Європейська комісія рекомендувала почати переговори про вступ для України і Молдови до ЄС. Ну, а після цього Орбан закликав виправити начебто помилкову обіцянку Україні розпочати переговори про вступ до ЄС. І от він, зокрема, вважав, що Україна зараз нібито перебуває на відстані світлових років від ЄС. От, власне, таку заяву робив Орбан, а його міністр закордонних справ Петер Сіярто стверджував, що Україна нібито принесе в Євросоюз війну, тому країна поки не підходить для членства у Європейському Союзі. Секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов заявляв раніше, що Україна готова піти на певні компроміси з Угорщиною для вступу в Європейський Союз, ну і, зокрема, щоб вирішити ці складні суперечності, які є у відносинах між нашими двома країнами. Так само віце-прем'єрка України з питань якраз євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина раніше заявляла, що до Будапешту відправиться українська делегація для того, аби провести переговори з нашими угорськими колегами, ну і, власне, знайти якийсь, так би мовити, спільний знаменник і вирішити питання, щоб Угорщина перестала перешкоджати нашій європейській інтеграції. Поки немає інформації про те, чи відбувся такий візит нашої делегації до Угорщини і, власне, ну, як і інформації про потенційні результати таких перемовин. Ну, але ми будемо сподіватися, що так чи інакше вдасться досягнути певного конструктиву. Що ж, далі поговоримо про ще одного одіозного політика. От знаєте, як в Європі ми говоримо про Орбана за океаном, ну, таку роль, можна сказати, виконує Трамп. І, зокрема, про комунікацію між українською владою і майбутнім потенційним так кандидатом у президенти Сполучених Штатів будемо говорити далі. Зокрема, президент нашої країни Володимир Зеленський заявив, що готовий вислухати, власне, план Трампа, якщо у нього такий є, але це не означає, що Україна нібито буде готова віддати Крим та Донбас.
Отже, президент Зеленський заявив про готовність ознайомитися з таким начебто мирним планом колишнього президента Сполучених Штатів і, можливо, майбутнього. Але якщо він передбачає територіальні поступки, то це все одно не призведе до миру, сказав Зеленський в інтерв'ю телеканалу Fox News, зазначив, що це телеканал, який в основному мовить саме на республіканську аудиторію у Сполучених Штатах. Так от, за словами глави нашої держави, він готовий до діалогу із 45-м президентом США, який неодноразово заявляв публічно, що буцімто може дуже швидко влаштувати мирну угоду для України. Послухаємо детальніше. Я готовий. Якщо у нього є дуже конкретний мирний план, він може поділитися ним зі мною. Так, ми можемо зупинити цю війну, якщо ми віддамо Росії Донбас і Крим. На мою думку, наша країна не буде готовою до такого мирного плану. Це не мирний план. Нагадаю, що раніше Дональд Трамп, який планує брати участь в американських виборах, пообіцяв власне своєму електорату завершити війну Росії проти України за 24 години після обрання на другий президентський термін. При цьому також він заявляв, що дозволив би Росії забрати частину українських територій, мовляв, аби уникнути війни. Ну і так само нагадаю, що президент України Володимир Зеленський запрошував Трампа приїхати в Україну, але той, власне, відмовився і сказав, що зараз здійснюється комунікація, власне, між українською владою і адміністрацією чинного президента. Тому Трамп і відхилив таке запрошення, нібито щоб не створювати, як він сказав, конфлікт інтересів, точніше, як у нього заявили. Тому от така ситуація довкола Трампа, який, вочевидь, робить от такі скандальні заяви напередодні виборів і намагається у такий спосіб загравати.